Снігопад, який триває ось вже п'ятий день, ускладнює роботу транспорту у Вінниці. Заторів на дорогах немає, але рух дуже уповільнився. Комунальники автошляхи чистять та посипають цілодобово, але остаточно впоратись зі снігом не встигають. Синоптики ж кажуть, що снігова погода протримається до кінця тижня. Майже тиждень Вінницю засипає снігом, але міські комунальники до примх природи виявились підготовленими. Заздалегідь були закуплені посипні матеріали, додатково для прибирання тротуарів придбали трактори малої потужності та машини для очистки вулиць від снігу. Вінницькі шляховики запевняють, ситуацію повністю контролюють. Щодня у місті працює від 20 до 25 одиниць техніки. Треба зауважувати на те, що коли сніг йде цілодобово, то дещо гладнюється ситуація. Постійно йде сніг, і ті місця, де тільки що прибрано, було через 5, 10, 20, 30 хвилин, починає знову засипати сніг. Але ситуація доволі нормальна і тримається під контролем. Право оцінювати якість своєї роботи комунальники залишають за городянами. Останні ж розділились у своїх поглядах. Щоправда, переважна більшість вінничан зійшлись у думці. В останні роки комунальні служби міста стали працювати набагато краще. Состояние дорог можна почитати, що нормальне. Основно центральні дороги розчищають. Центральні в основному убираються так періодично. Вроде би зараз нормально по сравнению з другими городами. Я по телевізору смотрела, то видно. Самі знаєте, що в Києві делається. У нас нормально вроде. Центральні вулиці та головні автошляхи Вінниці дорожники стараються прибирати вночі та зранку. В день, коли на них велике транспортне навантаження, прибирають другорядні вулиці в мікрорайонах Вінниці. Таким чином намагаються підтримувати безпеку та порядок по всьому місту.